Очевидці розповідають, у вівторок, 28 квітня, близько опівдня, на під'їзді до бази ДУК «Правий сектор», військовослужбовці Збройних сил України почали будувати перший блокпост. За наступну добу їх навколо бази, за словами добровольців, стало вже 11. Військові ще вчора пояснювали ситуацію так. Говорить, ну, ми типу, з 25-ї бригади. Говорить, нас от сюди поставили. Я говорю, для чого? Вона говорить, ну, как бы официальной там команды у нас никакой там нет. Там между нами ходят разговоры, да, там что. Так как вы там, у вас какие-то там проблемы со вступлением в ЗСУ, вот, ну, как бы противодействовать, ну, вам, говорит, ну, ребята, ну, мы, ну, чтобы вы там знали, понимали, мы там, ну, не готовы там. Ще казали, що охороняють стратегічні об'єкти. Не знаю, які тут заховані об'єкти, крім нашої бази. Тому що, якщо подивитись на карту, там ріка робить таку підкову, таку, і ця дорога нікуди більше не веде, там далі тупік, тільки наша база. Все, більше нічого немає. І проїхати далі неможливо, мостів ніяких немає. В інтернет попала інформація про те, дуже стоять, ви знаєте, що з ракетні комплекси стоять. Вчора, позавчора в інтернет попало зйомки тих комплексів. В общем случае, що от в лісах показано було, хто знімав, невідомо. І перестрахування цього, то есть, от чому тут поставлені, щоб інші посторонні люди, які тут не проживають в даному районі чи в даному місцевості, то сюди не допускати. Сьогодні ж причина перебування тут військових зовсім інша – навчання. Після проведення учень по задачі Верхнього штабу маршрут визначений в учебних цілях пройшли. В учебних цілях виставлені блокпости перед убитком в АТО. Вот. Размещение, охрана подразделений, как своих вот, подразделений, своего подразделения. Та же самое и частей, которые находятся, дислоцируются здесь. Не знаю, никакой базы правого сектора до сих пор, пока мы сюда не зашли. Сюди також притягнули бойову техніку з зони АТО. Вона стоїть у чохлах, однак направлена в бік бази правого сектору. Рядові бійці налаштовані доволі мирно. З хлопцями з 25-ї окремої аеромобільної бригади пліч-о-пліч воювали на передовій. Та от командування куди більш категоричніше. Це виглядає як блокада бази, відрізання під'їзних путів. Ну, взагалі таке собі кольцо невеличке вокруг бази. Якщо ми боремося за єдність України, за її визволення від агресора, і хтось направляє на нас зброю, тобто він автоматично стає нашим ворогом, якби і ворогом українського народу. Уже ближче до обіду зустрічаємо гелікоптер з Києва. Керівник правого сектору Дмитро Ярош разом із помічницею міністра оборони України Тетяною Ручковою сідають за стіл переговорів. Хлопців здивувало це те, що зброя власне була направлена в наш бік. Це перший раз за всю війну, скільки ми воюємо, коли армійці направляли на своїх побратимів зброю. Тому такі певні непорозуміння виникли. Але на цей момент ситуація стабілізована, поки що вони не відходять, хоча мені вже доповідали, що є якесь інформповідомлення ГШ про те, що у них тут навчання відбуваються і відповідно якийсь людський фактор, можливо, тут зіграв якусь негативну роль. Ну, але ми стоїмо на тому, що необхідно в дуже стислий термін прийняти закон про добровольчий український корпус, це зніме всі абсолютно питання. Чому правый сектор решил, что их окружают, что тут боевое столкновение, их собираются разоружить. Тут уже люди, которые прошли войну, находятся здесь, поэтому путем силовых каких-то методов все неглупые люди прекрасно понимают, что правый сектор загнать вооруженные силы, но этот путь точно бы никто не принимал. Мы ведем с ними уже довольно-таки давно переговоры и рассматриваем структуру входа в вооруженные силы. І намагаємося прийти к общему знаменателю. Тож навчання тут, ротація, блокада чи охорона ракетно-зенитної бази, сказати, напевно, так ніхто і не зміг. Але ситуація хоча б стабілізувалася. Алевтина Варавова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.